Що знову? Може це простатит? Ого! Рослинний комплекс «Превенор Форте» нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. «Превенор Форте» чоловіки оцінять. На Рівненщині релоковане з Харкова підприємство виготовляє модульні будиночки. В рідному місці компанія займалася теплоізоляцією промислових об'єктів. Та через війну всі роботи зупинили, частину виробництв втратили через окупацію і вимушені були виїхати. Тепер на Рівненщині, куди переїхала частина працівників, взялися за виготовлення модульних боксів, які можуть стати другою домівкою для тих, хто втратив своє житло. В той же день взірвали обласну адміністрацію в Харкові. Це був дуже потужний вибух, дуже всім було страшно. В Харків заїжджала військова техніка російська. Під гучні вибухи Станіславові з родиною вдалося вибратися з Харкова, ще до кінця не усвідомивши, що почалася велика війна, а рідне місто бомбляють російські ракети. Переїхали на Рівненщину. Завтра треба вже відправляти до замовника. Частина виробничих потужностей компанії, де займалися теплоізоляцією промислових об'єктів, потрапила під окупацію. Втратили обладнання, втім вивезли працівників. На Рівненщину разом зі Станіславом переїхали 40 майстрів із сім'ями. І тут взялися за нову справу – виготовлення модульних будиночків. У першому з морського контейнера вже завершують ремонт. Це для сім'ї, там з трьох чоловік, готова кухня. Мікроволнова піч, будований холодильник. Модуль приїжджає на земельну ділянку, його встановлюють, і в той же день можна в ньому вже повністю проживати. В той час, як росіяни залишили без житла мільйони українців, такі будиночки можуть стати для них другою домівкою. Основна перевага – автономність і мобільність. Для виробництва залучають і місцевих. Якщо нам Рівне дало можливість працювати здесь, то ми дуже хочемо віддячити. То ми всі матеріали купуємо тільки в Рівному. Ми меблярів, які нам виконують там роботи, теж беремо тільки рівненських. Ну, що така у нас синергія зараз. Олександр із Рівненщини раніше їздив до Польщі та через велику війну залишився без роботи. Тепер тут майструє модульні будиночки, такі ж робив за кордоном. Два дні зварити раму, заготовки на раму там лежать, все ріжеться, все гнеться, все робимо самі. Приїхав на одну роботу, попав на будиночки, тут і залишився. Подібні модулі з Європи встановили у Львові для переселенців, та їх можна робити тут і залучати до цього українських виробників і працівників, запевняє керівник релокованого підприємства. На один витрачає кілька днів, потужності планують збільшити, щойно підшукають більше приміщення. Вартість одного такого будиночка від 150 тисяч гривень. Зараз ведуть перемовини з банком, аби дозволили людям купувати їх у кредит. Планів у компанії багато, та й повернутися додому у Харків поки не можуть. Зараз там теж таке підвішене стан. Люди ж теж думають, ну, смисл, я зараз буду це все налажувати, там, то, що розбомбили, а воно опять завтра прилетить. Хочеться, думаю, ну, як там все утихне. Як тільки, так зразу, хоч пішком побіжимо, держимося, все буде нормально, все буде Україна. Один такий будинок подарували військовим. У планах виготовлення підземних укриттів, адже впевнені тепер при будівництві нового помешкання це в пріоритеті. А ще мріють повернутися до рідного міста і усі разом взятися за його відбудову. Ця ситуація дуже всіх сплотила, ми всі стали намного сильніші. І я думаю, коли ми вернемося до Харкова, ми дуже швидко все зможемо збудувати. А поки треба працювати, де є можливість, каже Станіслав, аби у цей складний для країни час підтримувати нашу економіку та наближати перемогу. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, «Факти», ICTV, єдині новини.